Просто зараз до нашого ефіру приєднується речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брачук. Сергій, вітаю вас. Перше запитання – ситуація в Чорноморську. Мер міста повідомив, що там сьогодні пролунали вибухи. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, що саме сталося, де вибухнуло і чи є жертви? Слава Україні! Вітаю і дякую за долучення до ефіру. Дійсно, зараз можемо вже підтвердити, що вибух у місті Чорноморськ, Одеська область, пролунав. Наразі, слава Богу, не підтверджується, немає жодної інформації про постраждалих. Це найголовніша новина. Також можемо говорити про те, що пошкоджено один з об'єктів інфраструктури. Що стало причиною? Наразі ми ще уточнюємо цю інформацію, працюють вибух техніки, тому ми говоримо лише про один. Поки що, слава Богу, вибух, наразі іншої інформації немає. Згодом повідомимо більш детальніше. Яка загалом ситуація по області? Які точки найбільш напружені зараз? Ну, Одещина ці дні потерпає від ракетних ударів, ви знаєте про це, і ми говорили, були готові до того, що ворог буде застосовувати саме такий характер ведення бойових дій, саме проти міста та нашого регіону. Є атаки на об'єкти інфраструктури, є атаки на нафтосховища, те, що було кілька днів тому, ми про це теж говорили. І знаємо точно, що ці ракетні обстріли, вони йдуть з території тимчасово окупованого Криму. Говоримо про комплекси «Бастіон», ракети типу «Онікс». Загалом ситуація контрольована, вона дійсно тривожна, ми всі знаходимося у стані війни з Російською Федерацією, це зрозуміло, але тримаємося, працюємо, намагаємося запускати економіку, тому що розуміємо, що це наш державницький ресурс для того, щоб продовжити боротьбу до повної перемоги. Можемо говорити про те, що посівна кампанія йде дуже активно, навіть за графіком для когось це може здатися дивним, але плани виконуються швидше, ніж минулого ще мирного часу, минулого року. Тому працюємо над цим, щоб області, держава були з хлібом. Ми не говоримо сьогодні про активну підготовку, і взагалі поки що не бачимо підготовки до висадження морського десанту. Звичайно, загроза Чорного моря існує, кораблі Чорноморського флоту, на жаль, поки ще не зникли з моря, але, тим не менше, такої активності зараз не вбачаємо. Вони дійсно заряджені боєкомплектом, періодично відходять, перегруповуються, відходять до Криму, там поповнюють боєкомплект. Ну, така ситуація. Що стосується Придністровського напрямку, була деяка інформація, ми теж, я можу це підтвердити, відзначали деяку активність саме на цій території, тимчасово окупованої Росією території Незалежної Молдови. Але більше говоримо про те, що це була, знаєте, така певна демонстрація якихось дій. Не більше того, тому що місцеве населення, яке належить до так званої Придністровської Молдавської Республіки, не дуже хоче йти сюди воювати, тому що розуміють, що кінець їх буде такий, як і той сумнозвісний вже тепер десант з морської піхоти, що поліг під Миколаєвом та Маріуполем. Ну, такі, тобто реальної загрози з боку з Придністров'я ви поки не вбачаєте? Не вбачаємо, але я скажу так, що у нас є відповідні плани дій, вогневі засоби та сили ураження для того, щоб ворог, якщо навіть буде таке бажання зробити перший крок на територію України, тут у нас на державному кордоні Одещини, то він отримає дуже гарячу ляпасу і повернеться лише вантажем 200, якщо повернеться навіть з нашої землі. Я в цьому впевнений, що підуть на добриво, як і морські піхотинці в Чорному морі. Дякую вам дуже. Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був гостем нашого ефіру, який продовжується.